Кардинал П'єтро Паролін у Львові. Розпочався офіційний візит Державного секретаря Ватикану в Україну. Голова ватиканської дипломатії прибув як офіційний представник Папи Франциска на урочистості, присвячені Матері Божій Святого Скапулярію, які відбулися в Бердичеві 21 липня. Ввечері 19 липня у митрополичій Курії Львівської архідіацезії високого гостя з Ватикану привітав львівський митрополит архієпископ М'ячеслав Мокшицький і разом із єпископами-помічниками Львівської архідіацезії Едвардом Кавою і Леоном Малим, єпископом-емеритом Харківсько-Запорізької діацезії Мар'яном Бучиком, а також єпископом-помічником Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви Володимиром Груцею. На зустрічі з державним секретарем Ватикану прибув також голова Львівської обласної військово-цивільної адміністрації Максим Козицький та міський голова Львова Андрій Садовий. У каплиці Курії відбулася молитва, на завершення якої кардинал Паролін уділив свого благословення всім присутнім. Також у цей день мала місце коротка зустріч із представниками державної влади. Ми дуже стурбовані та постійно шукаємо способи знайти мирне вирішення і дійти нарешті до справедливого миру, про який я весь час говорю. Також кардинал Дзупі, який зараз у Києві, а потім буде в Москві з гуманітарною місією, докладає зусиль, аби, як мені здається, приготувати шлях до миру. На мою думку, державна влада України озвучила у Швейцарії дуже важливі теми. Перше, це тема про ядерну зброю, тобто остерігатися ескалації, захистити міжнародний вільний ринок. І друга, не менш важлива тема – гуманітарна. Отже, Святий Престол на прохання української влади зосередився на конкретних кроках, які призведуть до справедливого миру.